понад 100 кілометрів від Тернополя, декілька кілометрів битими дорогами до села Залісті. У самому селі дороги ще гірші. Нас зустрічає Віра Омельчук з донькою. Каже, до постійної уваги журналістів уже звикла. Віра розповідає, з дитинства намагалася навчитися робити усе самостійно. Я була мала, я мене мама вишивала, я почала вишивати. Мама робила радна, я то все почала, ну, більше все ногами. І так воно поступово я навчилася все робити ногами. Я закінчила школу на відміну, ну, хоча я вдома вчилася індивідуально. І додає, підтримує сім'я. Дуже любляча сім'я, якій я виросла, я п'ята дитина. Була сама улюбленіша. У мене сестри, є ще три сестри і брат, які мене любили, які мене опікували. Мама Віри Антоніна Степанівна не приховує. Лікарі радили їй відмовитися від дитини, яка в сім'ї була п'ятою. Вона вам не буде, каже, ходити, вона не буде говорити, що ви будете з нею робити, каже. У вас ще є діти, може, ще будуть діти. Але ми з чоловіком, чоловік приїхав, я кажу, що така-така, так врачі кажуть. А він каже, ні, що є, те забираємо. Тепер Віра теж мама. З чоловіком, каже, не склалося. Доньку Веріну та сина Арсена вона виховує самостійно. Тепер уже вони допомагають їй по господарству. Дітей народила попри усі застереження лікарів. Дійсно, мені такий був сон, що буде все в тебе добре, в тебе народиться дівчинка і все буде нормально. Я йшла, хоча мене посилали на всякі генетичні ці експерименти, то все. Я нічого не боялася. Догляд за кімнатними рослинами – одне із захоплень Віри. Вони я взагалі люблю, вже. Вазони в мене більше 100 штук. Пересаджую інколи мама допомагає. А от доглядати, обрізати, то тільки я. Каже, можливостей для розвитку у селі небагато. Маршрутка до райцентру тут ходить двічі на день. Та Віра знайшла собі заняття до душі. 12 років тому закінчила курси візажу. На макіяж до неї приходять з усього села. Перше, що ми зробимо, це затонуємо. Поки триває перевтілення, Віра згадує, як за 12 хвилин зробила макіяж в ефірі одного з телеканалів. Тоді ж встановила рекорд України в номінації «Мінімальний час нанесення макіяжу ногами». Каже, рекорд присвятила дітям. І перед виходом мені сказали, що ти будеш встановляти рекорд. Це був трохи і шок для мене, і радісна, ну, така подія була, бо рекорд це не просто так встановити. А одна із мрій Віри – переїхати у місто. Я би хотіла десь хоча б принаймні от в Шумську жити, щоб діти мали якийсь розвиток, мали б якісь секції, ходити на якісь гуртки, бо в селі тут такого немає. Я хочу показати людям, щоб люди не впадали в очі, навіть в тих, що є руки, ноги, вони склинеють, там, то не можуть, все можливе, аби тільки захотіти.